Протягом випуску ми ще неодноразово повернемося до святкових заходів з нагоди 1115-річчя Галича, а зараз про інші важливі події, які відбулися цими днями на Прикарпатті. Транскордонний проект «Геокарпати» реалізується у рамках програми транскордонної співпраці «Польща-Білорусь-Україна» на 2007-2013 роки. Фактично, це геотуристичний шлях протяжністю понад 700 кілометрів через гірські масиви Кростненського, Перемишльського підрегіонів Підкарпатського воєводства Республіки Польща, а також через території Львівщини та Івано-Франківщини. Перспективи реалізації проекту на Прикарпатті обговорювали на засіданні круглого столу в Івано-Франківську. Метою транскордонного проекту «Геокарпати» українсько-польський туристичний шлях є промоція туристичної привабливості польсько-українського прикордонного регіону Карпат через створення спільного геотуристичного шляху. Ми представляємо Львівський національний університет і спільно з Кросненською державною вищою професійною школою з Польщі. Виникла думка такого транскордонного проекту про створення геотуристичного шляху, який об'єднує в себе 28 цікавих геологічної точки зору і з туристичної точки зору об'єктів. І вони створені в єдиний, об'єднані в єдиний шлях довжиною 700 кілометрів, який простягається з польської сторони через кордон і до нашої сторони. З нашого боку це є 6 об'єктів Львівської області і 10 об'єктів Івано-Франківської області. Це є цікаві геологічні об'єкти і явища, водоспади, цікаві там складки, об'єкти, які відкриті і доступні. Тому що зараз пізнавальний туризм є в пріоритеті. Люди, навіть які не геологічних, географічних спеціальностей, хочуть їхати, довідатися про багато що, про як формувалася наша земля. Про те, яким чином будуть реалізовувати цей проект на Івано-Франківщині, де розташовані 10 туристично привабливих геосайтів, вели мову учасники круглого столу. Наше бажання ж це перш за все доповнити такі історичні, добре відомі історичні відомості про той об'єкт, історію його освоєння, а доповнити справді достовірною геологічною інформацією. Тобто це буде об'єкт і краєзнавчого туризму, і посилить власне таку роль і як наукового центру, бо коли появляється освітнього центру. Сподіваємося, що впровадження цього проекту посилить позиції Прикарпаття на туристичному, економічному та екологічному напрямках євроінтеграції. Наталія Димніч, Любомир Бурута, новини ТРК Раї.